Проблема заключається в тому, що зараз війни, ви не можете сказати, де вона зовнішня, де вона внутрішня. Генерал, хочу до НАТО. Дякую за питання цікаве. Клаузевіца треба викинути, мольтки викинути і сказати все, панове, до побачення. Ну не буває так, не буває ідеальної війни. Я вам можу сказати... Да, і там бухнув, вийшов, та ладно, Вася, я піду покурю в мене. Бум, з голову, раз, все, нема. Давайте я прокоментую цікаве питання. Буду я незабаром міністром. Це все, що вам потрібно. Якщо собі уявити, що ви є суперверховний головнокомандувач, не просто міністр, а ви маєте надповноваження. Через скільки років Україна може вступити в НАТО? Іншими словами, яка готовність на сьогоднішній день? Якщо взяти по стратах, стратифікувати там, по зброї, по вишкілу, по нормам, які там існують, там бігати 100 метрів, за скільки треба секунд, хвилин, Ну, ви краще мене розумієте, я точно не розкажу ці страти. Я поки ви задаєте питання, я думаю... Я спеціально побачив, що ви думаєте, я почав продовжувати своє питання, щоб ви могли... Справа в тому, що в нас є верховний головнокомандувач, у нас є головнокомандувач, у нас є міністр. Ні. Продовж 55 хвилин ви. Я маю на увазі те, що жодна людина фактично не відповідає повністю за питання вступу в НАТО, тому що це питання всієї країни, в тому числі парламенту, наприклад, який не підпорядкований президенту України, він набирається окремо, як ми всі знаємо. Тому це питання і законів, і підзаконних актів, і указів президента і так далі. Тобто вся країна має працювати. Але якщо вся країна буде працювати, можливо, це те, що ви питали. Тобто, якщо всі органи влади будуть разом працювати, я думаю, що роки за 3 ми можемо отримати реальну перспективу членства, а, зокрема, отримати членство може ще рік, може 2. Тобто років за 4-5, якщо всіх докласти зусиль, ми точно можемо стати повноправним членом. Тобто параметри досяжні, іншими словами? Абсолютно досяжні. Справа в іншому. Справа в тому, що, дивіться, перехід на стандарти НАТО, який є досить суттєвою вимогою для країн, він не є абсолютним. Тобто немає якогось списку, який ми маємо виконати там з 1000 позицій. Він є міні-такий список. Це може декілька законів треба прийняти і перейти на деякі стандарти в організації наших Збройних сил і Сил оборони. Ще треба зробити деякі речі, які чисто політичні. Наприклад, нещодавно прийняли в першому читанні закон про СБУ, який робить його більш наближеною до західних спецслужб за функціоналом. Це плюс. Без цього ніяк. А в нас прийняли закон в першому читанні про корпоратизацію Укроборонпрому. Це одна з частин. А до цього, півроку тому, прийняли закон про оборонні закупівлі. Це ті речі, без яких взагалі ніяк, тому що оборонні закупівлі всі зараз закриті, секретні. І Укроборонпром так само закритий секретний, він не корпоратизований, тобто ви не знаєте, що там відбувається, і не маєте жодної легальної законної підстави знати, що там відбувається або я як громадянин. І це абсолютно не дає натівським країнам якихось, мотивації з нами вступати в якісь альянси, тому що ніхто не знає, що там відбувається. Такі речі треба закрити. Плюс запровадити систему управління Збройними силами, і головне, чого в нас наразі немає, і без чого ніяк ми ніколи не вступимо, це посилити систему так званого цивільного контролю. Цивільний, або його називають демократичним контролем. Зараз в нас його немає, фактично. Він звичайно є, але він абсолютно не того рівня, який потрібен для країн НАТО. Тобто парламент має дуже, причому я знаю це з практичної точки зору, я дуже в дружніх відносинах з багатьма депутатами, які члени комітетів і так далі, які намагаються зрозуміти, що відбувається в Збройних силах, і не можуть, тому що Збройні сили дають їм стільки інформації, як відповідно до закону. Це дуже небагато. Були ситуації, коли міністри не ходили роками на засідання комітету. Тобто взагалі просто не з'являлося. За різних причин. Я не кажу, що я не намагаюся звинувачити, але в них легально, законно є така можливість.
От. Це перше. Друге, це те, що Збройні сили підпорядковані, як ви знаєте, це піраміда. Вони підпорядковані головнокомандувачу. Це колишній начальник Генерального штабу. Зараз ми розділили ці позиції, тобто зараз є головнокомандувач як посада. Ну і міністр, так. А далі закон про нацбезпеку говорить таке, що головнокомандувач підпорядкований президенту України та міністру оборони. Оце слово «та» дуже таке. Це слово «та» вбиває будь-який цивільний контроль повністю. Це прийняли в 2018 році. Ми знаємо політичні причини, чому це було прийнято, але тим не менш. І все. І далі ми можемо говорити, що він підпорядковується президенту. Якщо він підпорядковується лише президенту, фактично, він не підпорядковується нікому. Тому що президент, по-перше, він не військова людина, він не спеціаліст, у нього немає апарату такого, який є в Міністерстві оборони, там сотні людей, які займаються саме питаннями війська. І фактично це означає, що в нього ще було багато інших задач. Ви знаєте, президент України. І тому фактично цивільного контролю не існує, який має бути в тому виставі. От без вирішення цього питання ніякого нам НАТО не бачите ніколи. Генерал хоче до НАТО. Ну, деякі так. А ми можемо дуже умовно, дуже спрощено сказати, який відсоток генералів хоче до НАТО? Зараз я би сказав, що точно не менше 50. Зараз. Колись... Колись був один. Знову ж таки, тут питання таке. Хочуть то всі, в принципі. Інше питання, що багато з них бояться, що вони будуть їх компетенції будуть неадекватні вимогам. І вони там підуть у відставку і все інше, або їх відправлять в відставку. Це такі є в них ризики, тому дійсно з прошарку генералітету в нас опір реформам є досить серйозним. Причому часто він навіть підсвідомий. Вони просто проти, чи вони якось мають в головах альтернативу? Ні. Тому що я розумію, 90-ті роки там хтось сказав за НАТО, а хтось сказав, а давай залишимося в радянському такому стилі. А цивільні багато говорять, маразм, наприклад, такий, а давайте будемо як Швеція. Ну ми зараз як Швеція. Тільки єдине, що у нас бабла набагато менше, і у нас війська не шведське. Це зрозуміло. Дивіться, Швеція має такий самий статус по відношенню до НАТО, як і ми зараз. Тобто це партнер з розширеними можливостями. Цей статус ми вибивали досить серйозно, дуже важка робота була, ціла драма. Там вмовляли країни, тому що всі країни НАТО прийняли одноголосно це рішення дати нам цей статус. В тому числі така важка країна, як Угорщина, наприклад, або там Франція і так далі. Але ми його отримали, тобто ми зараз маємо всі ті самі можливості. Швеція фактично це країна НАТО. В них повністю всі ті самі стандарти. Вони користуються, в них представники їх в органах управління НАТО сидять, причому виконують обов'язки. Тобто не просто там спостерігачі, а щось роблять. Причому такі, тобто на їх покладають досить серйозні обов'язки. Вони беруть участь у навчаннях, скільки в них є бажання, вони їх допускають. Тобто фактично єдине, що на них не розповсюджується, в них 5 стаття. В них є такий самий доступ до розвідінформації, як і в нас. Як і в НАТО. Але не так, як у нас. Не так, як у нас, але зараз, починаючи з липня, ми фактично можемо розширити цей доступ так само, як і вони. А немає у них просто розуміння, от я, наприклад, у натівців, наприклад, натівський генерал. А ви, наприклад, український теж генерал. І я би вам не дав нічого, бо я ж не знаю, мені ж цей розвідка каже, що там половину радянської агентури. Це проблема. Ви до мене приходите і кажете, слухайте, а як там з цим? Ну так. Дайте мені таємницю. Я вам даю, чи я Москві даю? Кому я даю таємницю? Так, це проблема. І мало того, як ви знаєте, останні події, які в минулому році були, які відомі і, скажімо, вони не підвищують цієї впевненості, що в нас все гаразд. І це проблема. Так. Її треба також вирішувати, тому що по-інакшому ми ніколи нормально співпрацювати не зможемо. Але все в наших руках, оце що я можу сказати. Тепер щодо генералів, ви задали питання. Дійсно, багато знаєте, в нас, коли ми, пам'ятаю, 14-15, 14 взагалі жесть, 15-й рік, в міністерстві ходила така, в 14-му на міністерстві не було, а от потім ми всі заходили в міністерство, дивилися, що там відбувається, і ми чули постійно таку фразу, що ми маємо перейти на стандарти НАТО,
під час спільних дій з НАТО. Останній раз я чув цю фразу в березні минулого року, і це був просто як дежавю, тому що цією фразою прикривали небажання щось змінювати. Коли наші війська їздили в Ірак, наприклад, от пам'ятаєте, там на початку 2000-х, коли Кучма, президент, організовував ці речі, вони там працювали по стандартах НАТО. Причому я з багатьма з них цих військовослужбовців ще досі в відносинах, один з мене зараз працює. От. І вони розказували, дійсно, вони переходили, причому дуже швидко. Тобто їм просто давали всі ці настанови, вони вчили, казали, так, ти робиш це, твою посаду ми змінюємо, ось твої функціонали і все інше. Переходили надзвичайно швидко, ніяких питань не було, і навіть англійську освоювали досить швидко. Причому ті, які потім поверталися, англійською не розмовляли. Там ці атмосфера така. Атмосфера, ну як це називати? Тобто вся повністю в цьому екосистемі вони знаходилися, і в них якось воно йшло все. І дійсно, я розмовляв навіть з американцями, які в Іраці з нашими працювали, вони казали, що питань взагалі ніяких не було, тобто дійсно ну, все досить йшло нормально. Так само, коли зараз в нас є такий невеличкий острівок НАТО в Україні, це Яворівський полігон біля Львова в Старичах, коли проходять навчання, вони багатонаціональні. Тобто всі команди відбудуться англійською мовою на штабному рівні. Тобто навіть наші командирі, вони все повністю перекладено на стандарти, всі карти такі, як саме як НАТО, тобто всі команди, як НАТО там, і так далі. Нормально все. І я потім розмовляв, я фактично кожен рік питаю, вони щорічно проходять все в вересні, і я питався, і як? Вони кажуть, нормально, всі переходять, все гаразд. У нас є декілька підрозділів, які повністю адаптовані до стандартів от, на 100%. А вони знаходяться в силах спецоперацій, які створювали з нуля. Їх зразу ж створювали за новими стандартами. Причому з американською допомогою, тому вони повністю, ну, в них не було транзиту з радянської системи на нову. І дійсно там один навчальний центр у нас повністю сертифікований от, на 100% і так далі. Нічого такого, це не космічний корабель побудувати. Дві відповіді на це питання. Перша відповідь, чи є формальні вимоги? Ні. Все. Тобто їх немає, ми можемо працювати зі своєю зброєю. Єдине питання в тому, що коли, як тільки ми запроваджуємо якісь нові технології, то так виходить, що наші військові ці технології дуже люблять і вони хочуть на них самі переходити. Ну, наприклад, ми, знаєте, є така абсолютно така вічна конкуренція між двома типами штурмових гвинтівок, це автомат Калашникова і от варіанти М16, М4, А15, все це от американська оця система. Є постійна конкуренція між там калібром 7,62 і 5,56, наприклад. І там є, ну це абсолютно питання, на яке немає відповіді, тому що це там або технологи, або балістики, спеціалісти, вони можуть там роками розмовляти. Але коли ми були в силах спецоперації, коли ми розмовляли з спецпризначенцями Нацгвардії, прикордонних військ, Альфи і там деяких ще, вони дійсно кажуть, що в деяких ситуаціях оці от гвинтівки, які там вони показують, набагато більш зручні і набагато більш ефективні, ніж, наприклад, традиційний радянський автомат. І все. І це просто без варіантів, вони кажуть, що вони пояснюють, в них є пояснення і так далі. Як тільки це стає можливим, або там пістолети, наприклад, або ще інші речі, багато там з іншого озброєння, вони залюбки переходять на натівські звичайні. Ну я можу сказати, що мій досвід 3-місячного перебування в радянському війську показує, що з пістолету Макарова з відстані 5 метрів потрапити в метр на метр ціль неможливо. І стояло 20 моїх друзів з одного боку, і 20 з другого. Ми всі були в формах радянській. І от це віжу, там, стріляй. Як ти потрапиш, я не знаю. Ну, тобто є так само з літаками. От ви сказали про літаки. Ну, наші літаки, вони застарілі. І всі це знають. Звичайно, модернізація це все дуже добре. І ми це маємо робити, це є в планах. Але рано чи пізно буде стояти питання заміни платформи. А в Україні платформа це оцей літак багатоцільовий, на який ставиться там різне там озброєння або техніка і все інше. Але це от, якщо це радянські платформи, там СУ чи там ще якісь, ну в нас немає. Тобто це питання, яке в часі колись вичерпає себе.
І воно вже має вичерпувати вже скоро, тому що вони застарілі, всі це знають. А можливості в нас виготовляти самостійно нові літаки немає і ніколи не буде, і немає сенсу навіть таке мати в планах. У нас є інші плани, які ми можемо реалізувати. Ракети, наприклад, ми можемо виробляти, кораблі ми можемо будувати, бронетехніку ми можемо будувати. За літаками гнатися немає сенсу. Літаки ми можемо будувати транспортні, Антонови і все інше. А от бойові тактичні авіації, літаки, це за цим бігати немає сенсу. Тому, звичайно, нам прийдеться в цю платформу десь шукати. А де її будемо шукати? Далі, але це щодо вимог. Але вимог таких, як таких, немає. Єдиний момент, який в НАТО є, чому, власно кажучи, країни НАТО один до іншого, так би мовити, сходяться, і вони в цій альянсі вони його поважають, цінують і так далі. Це тому, що є таке поняття, як взаємосумісність. Тобто, це коли два підрозділи з двох армій можуть воювати один з одним. І коли ви розумієте, що ця взаємосумісність вона надає вам конкурентні переваги в конфлікті, правильно? Тобто в цьому сенсі має сенс переходити на спільні платформи, тому що ми можемо там обмінюватися або, наприклад, інші країни можуть для нас відкривати склади, на цих складах зберігати зброю. І в випадку, якщо якась ситуація, ми знаємо, що в нас є запаси, які ми сформували разом з нашими партнерами. Але якщо ми абсолютно на різних платформах, це буде проблема. Є стандарт щодо речового забезпечення, це воно так називається. Значить, тобто цей стандарт він більш-менш відповідає натискам. Тобто якщо ми будемо виконувати той стандарт, який записаний в наших документах, то всі будуть розпоряджені плюс-мінус так само, як в натівських країнах. Може там тканина десь але це вже, знаєте, це вже можна там довго. Але плюс-мінус ми вже по речовому повністю відповідаємо. Щодо харчування, є в нас такий каталог, я не знаю, може ви бачили, там було багато. Тобто, коротше кажучи, в довоєнні часи ми користувалися нормою, яка була затверджена Кабміном 68-го року. І там було основне питання – це калорійність їжі. Такого поняття, як збалансованість, взагалі не існувало. Оці всі там білки, вуглеводи, це взагалі не існувало, і калорійність доганяли кашами. Далі один із міністрів, якого, можливо, ви згадали сьогодні, запровадив таку нову реформу, яка називалася аутсорс. Аутсорс – це коли, і в принципі в неї немає нічого поганого, теоретично. Але практично це закінчилося тим, що всі брали участь у тендерах, максимально падали в ціні для того, щоб виграти тендер, а після того максимально падали в якості для того, щоб заробити ще. І закінчилося це все тим, що дійсно ці всі фотографії з черв'ями, тараканами і все іншим, вони мали місце. І я просто з великою кількістю військовослужбовців говорю таких досить безпосередніх стосунках, і вони це абсолютно правда. Так от, одна з перших реформ, яку ще запроваджував Петро Олексійович, він персонально за цим слідкував, хоча вона надзвичайно повільно йшла, але тим не менш йшла, це запровадження нового стандарту харчування. Він запроваджений десь в більшій половині військових частин. Вже є. Давно. Так, і він міг вже бути практично в усіх, якщо б ми не зупинилися. Так от, за тим стандартом питань до харчування немає взагалі. Тобто він повністю за цими всіми показниками відповідає так само на це от такі візуальні речі. Де ми відстаємо катастрофічно? Ми відстаємо катастрофічно в озброєнні військової техніки і оновленні. Тобто нормальний відсоток від оновлення це там 10-15 в рік. І близько цього нема. Ми дійсно маємо, ми оновлюємося, тобто більша частина техніки в нас застаріла, і причому так, знаєте, дуже сильно. Загрозливо застаріла, так. Ми відстаємо в інфраструктурі, тобто багато з військових частин у нас не виглядають натівськими стандартами аж ніяк. Ми відстаємо в забезпеченні соціальному, наприклад, квартирами. Це величезна проблема, досі 46 тисяч осіб стоїть в черзі, і це один з головних, якщо б ви мене спитали, який головний демотивуючий фактор для військового, це оце. Значить, скільки потрібно? Питання, звичайно, скажімо так, 50 тисяч нас не влаштовує, 100 тисяч нас так само не влаштовує, нас теоретично могло б влаштовувати 150,
Нам 150 тисяч спецназерів не потрібно, тому що в нас є ще логістика, в нас є ще тилове забезпечення, в нас є ще все ж таки там, от, механізовані частини там, і так далі. Тобто ті, які там потрібна от, велика кількість особового складу, велика кількість сил. І вони не мають бути так підготовлені, тому що спецназери дуже дорогі. Вони надзвичайно дорогі. Їх підготовка це дороге задоволення. От. Але ми могли б зменшити. Питання в тому, що зараз це робити не можна. Тому що ми не знаємо кого і куди, як, тому що ще ми до цього не готові. Але коли ми вже створимо за стандартами НАТО спроможності в більшій частині, то ми фактично будемо бачити, що деякі, наприклад, велика кількість логістичних частин забезпечення, механізованих частин, в принципі, можна говорити про їх скорочення буде не зараз. Хоча в нас є, наприклад, повністю відсутні як щодо спроможності військово-морських сил. Вони, звичайно, є, вони дуже мотивовані, гарні, але надзвичайно малі з точки зору. Але нам тоді треба ракети, які будуть стріляти по ворогу з моря. Ракети обов'язково потрібні. Тоді нам не дуже треба багато морських сил, якщо буде чим стріляти. Нам треба багато морських сил в будь-якому випадку, тому що ракетами ми не закриємося повністю. Ракети – це частина, повірте. От я вам подарую цей звіт, який ми зробили за Чорноморською безпекою. Ми, на жаль, про неї сьогодні не говорили. Наступний раз, коли ми говоримо. Це для нас основний зараз проблемний напрямок. Кораблі, якщо у вас нема в морі, там є хтось інший. Тому ми маємо там бути. Питання, чи потрібні нам великі кораблі, це абсолютно не очевидно. Вони потрібні, але не так. Але корабельний склад має бути, тому що ми маємо бути присутніми в морі. Інакше там буде хтось інший, ви знаєте. От стандарти НАТО, коли говорять, я питав багато професіоналів військових, кажу, ну добре, є політична там тема, да? Ми маємо бути в НАТО, тому що там всі країни разом, нам нададуть якусь допомогу, якщо що, п'ята стаття і так далі, і тому подібне. А все ж таки, є сенс? Всі кажуть, що так, є сенс, тому що вони розроблялися великою кількістю різних умних людей, розумних по всім країнам. Вони це все дистилювалося в якісь окремі документи. І от в нас над цим думало 10 людей, а там це була 1000, причому таких і різних, різних, і все інше. І вони вибирали найкраще, і тому це просто колективний розум, дистильований колективний розум. І тому це стандарти НАТО, це просто краще, чисто оперативно, і все. Ну я ще додам ще цікавіше для глядачів, щоб вони розуміли. От я потім зрозумів, що там ще є і, як би сказати, не в кожній армії НАТО є все. Абсолютно. Наприклад, мене колись вразило, що Словенія, просто сказали словенці, у вас там гори, от ви будете, нічим не займаєтесь. Ваше військо це горні там щось, снайперські, отакі точні, тонкі, і не треба вам мати там літаки чи щось. Літаки будуть там у Німеччині чи в Британії. Абсолютно. У вас буде от така спеціалізація, у вас буде така спеціалізація. Там у вас там і все. І це мені настільки сподобалося, що у українців, якщо вони зайдуть в НАТО, теж буде якась своя спеціалізації. Ми не настільки малі, як там Словенія. Але оскільки у нас немає, наприклад, цього повітряних сил. У нас є повітряні сили, у нас чудові льотчики є, але немає літаків, це інше питання. А взагалі літна школа у нас дуже сильна. Її треба зберігати, тому що без неї немає тактичної авіації. Тому що ми будуємо, у нас Антонов є, його також треба витягувати з цих речей. Коли ви вибираєте, коли ви, наприклад, домовляєтеся з партнерами про якісь дії, наприклад, навчання, от проводиться там міжнаціональне навчання, міжнародне, да? І от вони роздають якісь задачі. А невеличким країнам, ми не невеличка країна, ми велика, за кількістю збройних сил ми велика. А от невеличким країнам їм треба вибрати щось таке спеціалізоване, де вони можуть там якусь спроможність розвивати, потім вони приходять і всі кажуть, ні, ну ці от там дійсно вони класні, все, ми от... Тобто, наприклад, от, у естонців гарна школа спецназу. Ну і кібер у них теж. Кібер взагалі, кібер у них супер там і так далі. Тобто вони вибирають собі дійсно. У нас є коли до нас приїжджають натівські військові, вони всі їздять, повертаються, і ми їх питали, і вони всі стверджують, що вони в нас навчаються так само, як і ми. 21-й
рік, і українці пишаються, і, мабуть, не безпідставно українським військом. Коли я дивлюсь на карту, Не безпідставно. коли я дивлюсь на карту і думаю, що напрямок Харкова, напрямок півночі Білоруської ми не знаємо, чи відкриє кордон для наступу на Україну товариш, як його звуть, президент Лукашенко. Ми не знаємо, чи не висадяться там, де зараз знаходиться в Придністров'ї 14-та армія російська, додаткові сили. І коли я бачу це оточення, то я вас питаю, ми негайно програємо війну, якщо вона почнеться. Велика, всеосяжна, чергова вітчизняна війна українського народу свою незалежність. Ясно, дякую за питання. Питання цікаве. Його питали не тільки ви. Його питає в першу чергу, це є алгоритм дії, так би мовити, будь-якого міністра, який приходить з будь-яким бекграундом. Це вивчати основні сценарії, які можливі. Тобто і далі це саме питають депутати, які вони заходять в комітет і так далі. Питання, воно абсолютно логічне, тому що є таке поняття як спроможності. До речі, цього поняття концептуально в радянській доктрині не було. Ми його запозичили знову ж таки з НАТО. Спроможності це доктрина, тобто настанови, правила, за якими все відбувається. Це організація, це особовий склад, це підготовка цього особового складу, це керівництво і підготовка і освіта цього керівництва. Ви вже відповідь дали. Це ваше озброєння, військова техніка, і інше обладнання, яке потрібно. І це інфраструктура, яка у вас є. Тобто 7 компонентів. Ще там, якщо ви з НАТО працюєте, то ще оця взаємосумісність. Але тим не менше, якщо окремо, то так. Тільки коли у вас є це в комплекті, відносно якоїсь спроможності, у вас є спроможність. Тобто, наприклад, якщо у вас є кораблі, але немає особливого складу, який підготовлений на них навчатися, спроможності у вас немає. Або у вас є порти, але в них немає кораблів. І так далі. Так от, спроможності раніше, і далі, що таке війна? Війна – це фактично конфлікт двох спроможностей. І якщо математично рахувати, то дійсно ми не маємо жодних шансів з Російською Федерацією в протистоянні відносно спроможності. Тобто наш бюджет і бюджет третій в світі, наш бюджет там, я навіть не пам'ятаю, але там якийсь. Далі можна не говорити, тому що дійсно їх але... Ми десь в 10 разів менше. Так. Вони, до речі, в 10 разів менше, ніж американці. А вони 10 разів менше. Це просто для порівняння. Так от, до речі, знаєте, яка четверта країна? Азербайджан. Перша це Америка, правильно? Да, друга по бюджету, друга Китай, третя Росія, четверта яка? Саудівська Аравія. Правильно. І просто з питання... Буду я незабаром міністром оборони. Це все, що вам потрібно. Питання в тому, що так от, спроможність, але спроможність це не, це от яка формула, яку я вам сказав, це, до речі, з натівської американської, вона прийшла з американської доктрини, і з НАТО запроваджена як основна практично. Але визначення спроможності це не набор цих компонентів, це здатність виконати поставлене завдання. І тут є от конфлікт понять. З одного боку, у вас може бути так багато особового складу, там, серйозні підготовлені керівники і все інше. А при цьому ви не зможете виконати завдання. Тому що війна вже перестала бути, тобто конфлікти між країнами, вони перестали бути виключно в одній площині. Колись там, наприклад, от армія, за ті часи, коли от ви згадуєте, і раніше, вся от радянська доктрина, вона казала дві речі. Перше, Міністерство оборони, Збройні сили займаються воєнними загрозами, тобто загрозами, які можуть реалізуватися з використанням воєнної сили, тобто військових підрозділів, і зовнішні загрози при цьому. Тобто вони не займалися внутрішніми загрозами. Це було питання внутрішніх військ, Нацгвардії і так далі. Тільки і тероризмом вони також не займалися, це було питання Служби безпеки. Займаються зовнішні загрози і військові. І це традиційне таке кліше, традиційний підхід. Проблема заключається в тому, що зараз війни ви не можете сказати, де вона зовнішня, де вона внутрішня.
Тому що коли починалися зелені чоловічки, а особливо коли почалася ситуація на сході України, багато громадян України з українськими паспортами вони були проти України держави. І вони працювали на Росію, але при цьому дуже довго визначалися з цим юридичним поняттям, тому що дійсно це була така дисонанс. Далі це питання військових методів і невійськових методів. Зараз ми живемо в епоху гібридної війни, тобто це задіяння невійськових методів для досягнення цілей своїх політичних, військових сил. Тобто це і там інформаційна компонента, і новий домен у нас з'явився, це кібербезпека і так далі. І далі всі конфлікти вони повністю вже перейшли в такий гібридний стан. В гібридному стані фактично, от як писав, до речі, представник нашого ворога, це відома стаття Герасимова, хоча там не він і автор, там купа інших речей, але тим не менш вона зручна для дискусії такої, як нас. Чверть лише ресурсів використовується для військової частини. І 3/4 для не військової. Тому, коли ми обороняємося, ми використовуємо всі можливі засоби, в тому числі дипломатичні, в тому числі санкції, в тому числі там, інформаційні і так далі. Якщо б Росія могла нас завоювати, вона це давно зробила. Це основна річ, яку ми маємо розуміти. В неї немає цілі взяти половину Луганської і Донецької областей. Так. Абсолютно. Ну, тобто, ви ж розумієте, тут немає сенсу ніякого, причому зараз це збитковий для них проєкт, абсолютно. Ми знаємо, скільки грошей плюс-мінус вони витрачають на його утримання. Ніяких там, тобто ніяких плюсів немає. Їх завдання було розвалити Україну, в принципі, як от країну в цілому. Тобто, на шматки, причому, щоб вони там всі шматки між собою якось там не це. І це не вийшло. І є причина, за якою це не вийшло. В тому числі тому, що піднялося цивільне населення, в тому числі тому, що армія зуміла надати такого опору, який був вже неприйнятний. Тобто, коли дві спроможності, якщо повертатися до військових методів, воюють, їх задача не знищити один одного. Їх задача нанести такі втрати, які вже будуть неприйнятні, демотивувати і йти далі. Вони постійно дійсно посилюють свої спроможності і постійно вчаться чомусь новому, ми це знаємо. В них є багато, наприклад, вони багато зробили змін до доктрин своїх. Доктрина це, я вважаю, використовую цей термін в натівському варіанті, тобто це настанови. Тобто правила ведення війни, те, що у нас бойові статути, наприклад, і так далі. Тому що в радянській термінології доктрина це стратегія, стратегічний документ. Тобто вони ці настанови змінюють постійно, дійсно, особливо, наприклад, після війни в Сирії, вони взяли звідти уроків і запровадили і так далі. Звичайно, війна на сході України, 7 років ми вже воюємо, звичайно, вони багато. Але питання заключається в тому, що як в них практично немає системи цивільного контролю. Нуль, мінус. По-перше, коли ми говоримо цивільний контроль, маємо на увазі демократичний контроль, він в них неможливий, тому що в них немає демократії. В Радянському Союзі цей контроль здійснювала Комуністична партія Радянського Союзу. І в Китаї так само. Тому що в них так само немає демократії, а хтось мав контролювати Збройні Сили. В Радянському Союзі це контролювала Комуністична партія. А зараз них не контролює ніхто. Коли ніхто не контролює таку велику організацію, там, скоріше за все не так, як вони звітують. Цікаво. Все не так, як вони звітують. І в нас ми бачили багато речей, коли формально там всі завдання виконуються. Я вам можу розказати, як написати звіт. Я їх сам читав і бачив, як їх пишеться про виконання будь-яких завдань. Тобто все нормально. Але тільки на практиці виявляється, що не все нормально. І як показала, знову ж таки, війна на сході України, не все в них нормально абсолютно. Тому я думаю, що вони перебільшують свої спроможності за тим, що вони просто не знають, які вони. Цікаво. Вони не знають, мають ніякої гадки, які в них спроможності. Їх можна знати тільки в бойових умовах, а як ми знаємо, і в Сирії, і на сході України, як вони собі там бачили якісь плани, вони абсолютно не реалізовувалися. Чи ваші ці слова означають, що треба просто вищавити з голів, навіть з моєї, наприклад, яка завжди намагається бути відкритою, взагалі будь-які згадки про
старі війни. От те, що ви намалювали, для мене означає, що мені треба почати тренувати свою голову на те, що все буде гібридним, і ніяких порівнянь з військами фронт проти фронту, Друга світова війна, це треба просто в сміття і забути. Ну, дивіться, тут ситуація. Тому що ви так кажете, що дійсно, якщо ми кажемо, що не військовий спосіб може досягти військових цілей, значить все. Є ще інші методи. Клаузевіца треба викинути, Мольтке викинути і сказати все, панове, до побачення. Клаузевіцу не викидайте. Там дуже багато правильних речей, які досі актуальні. Ми його цитуємо, просто ви не повірите, як часто. Дійсно багато підходів, які старі традиційні, про ці загальні військові операції і все інше, вони багато з них застарілі. Це правда. Повністю сказати, що минулий досвід не вже не актуальний, це так, звичайно, говорити не можна. Тому що, до речі, елементи гібридних війн, гібридні війни були і раніше. Інформаційні операції були раніше і так далі. Ми це знаємо навіть з підручників історії і так далі. Але ще є так звані асиметричні дії, я про них не говорив. Тобто це асиметричні дії, це коли ви з використанням набагато меншого ресурсу досягаєте цілей, де ресурс противника, який набагато більше, він не спрацьовує. Типовою асиметричною дією є сили спецоперацій, диверсійні операції і так далі. І вони надзвичайно зараз розвиваються, тому що це дійсно дає можливість повністю знешкодити багато з цих традиційних спроможностей, так званих. Вони є інформаційні операції, коли противник заходить на територію і все місцеве населення його підтримує, або більша частина. І їм набагато простіше. Або є інформаційні операції, там, де він заходить на територію, а його ніхто не підтримує. І за кожним поворотом його чекає людина з якимось там, я не знаю, лопатою чи щось таке. От. І, тобто всі ці речі, вони задіюються, тому дійсно розглядати війну виключно як оці традиційні спроможності, про які я зараз говорю, і це неможливо. Хто так розглядає, той програє. Так от, за всіми розрахунками росіян ми мали програти вже в 2014 році, десь до вересня. Але цього не сталося. Тому оцей дисбаланс спроможностей, він, бачите, він не працює. Якщо вони могли б це зробити, вони б вже давно зробили. Їх абсолютно не зупинило ані братський народ, ця концепція, яка йшла з радянських часів, коли ми в школі вчилися, оці ці альбоми дитячі, там, де ми вбивали нашими єдині. Абсолютно. Ми б ніколи цього не зробили. От коли люди розмірковують, моральний стан українців набагато вищий, ніж українських вояків, ніж російських. Бо українці боронять свою землю, там зрозуміло, а ті просто загарбують і якби у них не пече. Не те, що не пече, я можу пояснити. То тоді людина, яку роль відіграє в сучасній війні людина? Вона взагалі відіграє якусь роль? Відіграє, абсолютно відіграє, тому що ніякими літаками вони країну не займуть. Вони можуть... Тобто Клаузевіц, поки нога не стоїть, нічого, він продовжує бути актуальним. А як ви це бачите? Звичайно, вони можуть зробити, тобто є речі, які робляться перед тим, як всі військові, це ж все прописано, вони це все знають і так далі. Тобто там кібератаки, наприклад, там кладеться ця критична інфраструктура, яка називається там. Це проблема. І ми знаємо операцію, наприклад, американці повністю вимкнули всю критичну інфраструктуру. А ми так само ж можемо, якщо у нас буде якісь хакери, покласти щось там? Можемо, але коли там, наприклад, не працюють каналізаційні станції, не працюють водопостачання, не працюють електроенергія, тобто це, звичайно, ускладнює все взагалі. В Іраку, в Багдаді вони саме це робили, і це була велика, так би мовити, тема. Військові удари, повітряні удари і так далі, і тому подібне. Тобто все це можливо, але тим не менш, і що далі? Далі це буде великий довгий час, поки ця вся ситуація буде якось там реалізовуватися. Це теоретично ми говоримо, тому що насправді за підрахунками аналітиків такий сценарій дуже малоймовірний. Дуже малоймовірний, тому що він закінчиться нічим. Він закінчиться нічим, окрім величезних проблем для Росії, потім санкцій і так далі,
які, скоріше за все, знову ж таки зруйнують економіку в першу чергу Росії. Тому що весь світ буде допомагати Україні, скоріше за все. Тому що такий дозволяти приклад для світової сучасної історії неможливо. Тому, скоріше за все, весь світ буде допомагати Україні. Ну, я маю на увазі демократичний світ, вільний, і країни, які там розуміють ці речі. А в Росії, скоріше за все, економіка зупиниться. І за підрахунками багатьох аналітиків, вона набагато гірше себе почуває, ніж це здається. І тому їх, так би мовити, резерв не такий вже великий, як ми бачимо. Тому поки що, от просто при оцінці оцих всіх речей, крім того, український народ надзвичайно, знаєте, він постійно свариться, там, постійно ж неможливо ж консенсусу досягнути там. Але як тільки загроза вже абсолютно безпосередньо, виявляється, що гуртуємося. Так. Цей факт, вони вже знали це, хоча це те, що вони не пророкували з самого початку. Яка частина втрат на фронті, не бойових, а просто в загалі, через дурість українських вояків, офіцерів і так далі? Ну тому що навіть я підозрюю... Ви маєте на увазі не бойові втрати? Ну не бойові, а всі втрати. От дивіться, який відсоток цих втрат? Ну дивіться, можна не бойові втрати просто їхати на машині і в кювет звалитися. А можна тобі 25 разів кажуть, не висовуй голову, а ти все одно висовуєш і тебе снайпер потрапляє. Не тому, що підступний снайпер, а тому, що ти ще ідіот. От скільки такого ідіотизму у відсотках. Я не хочу там... у мене враження, що не може бути, що його нема, що ми такі всі стоїмо красиві, виконуємо всі ці, там, ховаємось, там, одягаємось, бронежилети, да. Я абсолютно переконаний, що і бухають. Не буває так, не буває ідеальної війни. Я вам можу сказати... Да, і там бухнув, вийшов, та ладно, Вася, я піду покурю, бум, з голову, раз, все, нема. Оскільки питання, знаєте, оскільки ви так змовите безпосередньо і неформально задаєте це питання, так само і відповім. Подивіться, будь ласка, серіал, чудовий, просто дійсно дуже ретельний з точки зору технічної. Називається Generation Kill англійською мовою або Покоління вбивць. Це про перші дні, перші місяці війни в Іраці. Він знятий за записами військових, тобто він надзвичайно точний. І там про реальних людей, які були. І про їх реальні пригоди. І у вас абсолютно скепсис щодо українського війська, просто його більше не буде. Тому що так, як вони вели себе, і так, як про їх втрати, і про їх оснащення, і про їх і питання прийняття рішень командуванням, чесно кажучи, в нас завжди культивується таке поняття, що наше применшення. От все, ще одна українська така традиція. Чи є в нас люди, скажімо так, які не дуже раціонально себе поводять в Збройних силах? Ви буде наступна ваша посада міністра закордонних справ. Так, дякую. Не дуже раціонально, тобто я кажу дебіл, а міністр каже не дуже раціонально. Я такого словосполучення не чув. Прекрасно. Чи є? Є. Багато. Чому? Тому що, по-перше, люди. По-друге, це те, що вони постійно жили за уставом. За статутом, вибачаюсь. Вони, так би мовити, вийшли з різних абсолютно, тобто деякі з них вчилися там в якихось вищих навчальних закладах, деякі не вчилися, деякі потрапили в ту ситуацію, в якій вони ніколи не планували бути, тому що вони були в радянській армії, в них ніколи не було навіть думки, що вони будуть воювати і так далі. Тобто багато це просто людей, які прийшли за грошима. А от зараз особливо це заробітчани їх називають, які підписують контракти. Після цього звільняються, чекають, коли буде ротація, підписують знову контракти і так далі. Є відсоток таких? Абсолютно є. Є люди, які приходять, тому що їм просто немає більше де працювати. Тобто роботи немає, ідуть. В усіх країнах світу, я маю на увазі розвинених, ми з них беремо приклад. Армія – це завжди дорога в люди для
Людей без статків, для людей без статків, для малозабезпечених сімей, для проблемних сімей і так далі. Це я особисто знаю деяких людей, які просто вийшли з якихось жахливих умов. Там в Британії в нього там це кримінальна якась сім'я була, там щось таке, і він просто взяв і пішов в армію, просто щоб уберегтися від вулиці, від криміналізації. Це абсолютно правда, так. І він виріс, і він отримав велику кількість орденів, він дуже поважна людина, він зараз розмовляє такою, знаєте, вишуканою англійською мовою. І ніколи ви не скажете, що взагалі його там сусіди, вони вже всі сидять або вже всіх побивали. І так далі. Тобто, звичайно, що багато дурощів і багато таких речей, але ми, не треба говорити, що ми не маємо применшувати себе. Але з іншого боку, я хочу сказати, що надзвичайно, по-перше, дуже виявилися наші інноваційними, сміливими і проявляють такі, знаєте, просто чудеса смікалки там, де вони. Я коли їздив на лінію зіткнення, бачив всі ці там приспособи, які вони роблять, як вони там облаштовують. Причому це прості люди, вони там ніде в НАТО не навчалися. І яким чином вони там облаштовують всі ці свої, вогневі точки, яким чином вони розмальовують ці карти вогню, як вони все планують. От я колись там в деяких місцях, куди особливо там проблемні, там де ви бачите лінію там, тобто ту сторону вже там, я не знаю, там 100 метрів, наприклад. От ви розмовляєте з цими хлопцями, і вони пояснюють, яким чином вони показують ці вибоїни прямо за ними, від осколків чи прямо від куль і так далі. І звичайно, що це бажання самозбереження і розуміння, що якщо ти цього не будеш робити, ти просто можеш загинути, робить дійсно. Це скоріше позитив, скажімо так, це скоріше позитивні відчуття, ніж негативні. Ні, пане міністр, я вам хочу сказати, що я коли почав свою кар'єру телевізійного журналіста, я робив програму «Табу». І я завжди казав, що треба до себе ставитися нормально. Українці з одного боку себе применшують, а з іншого боку, таке, коли ти дивишся навколо і думаєш про фронт, що там не люди якісь, а така гвардія ідеальних людей. Я кажу, ми всі люди, і всюди є хороші, погані, розумні, тупі. Абсолютно. Які думають, не думають, які злочинці, які зрадники. Це нічого тут надзвичайного немає. І коли 200 тисяч стоїть на фронті, то там різні люди трапляються. І це неправильно думати, що там все таке інше. Але я можу сказати, що нарешті, до речі, в нас є система відбору. Тому що в нас є підрозділи, які дійсно ви знаєте, наприклад, що сили спецоперації, коли проводять відбір, то вони беруть тільки людей з військовою підготовкою, або які мали якусь фізичну таку дуже серйозну підготовку до цього. І з них проходять відбір там десь 50% на те, щоб дійти до курсу. І з цих, які потрапляють на перший випробувальний курс, проходять 10%. Серйозно справа. І тільки добровільно. Тобто вони взагалі ніколи ні за ким не бігають. А в них черга, яку вони не знають, що це черга робити, тобто люди йдуть.